Березневі дні лине пісня про нашого великого Кобзаря. І ми сьогодні вшануємо нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Ліза, почуй. Сьогодні ми шануємо Тараса і Викуса, Товкосою, його слова і досить, і сховають його слова. Остапчик. Сьогодні ми його задали, хай звучать його палкі слова. Його це. Нехай звучать. Нехай не свят. Ми тут знаємо наші. Зараз правду побудову. Міланка. Розкрий співу. Нехай. Нехай подивиться, як ми його шануємо, ми любимо його сердечно, і вони підійдуть, ми перестаємо. Ти бересла
дарують подарунки, дід. А які ж ми подарунки приготували для Тараса Григоровича Шевченка? Юлі, який ти подарунок приготувала? А я ось малюнок малювала, на ньому вулиця моя. У цім будинку в гарній нові живе уся моя сім'я. Напевно, не працюю діти, в школу ходять геть усі, і ми радіємо Україні, розсвітає свої краси. А Святославчик який подарунок приготував? Пустав подарунок до Шевченка. Шануй. Покажи, що ти. Другим боком, що? Молодець, який гарний подарунок. А Маргаритка що приготувала? Я висувала цілий сніг і думала, поковзала той потепний каси. Це висівка моя.
Народився син Тарас, кріпакий. Ріс хлопчиком розумним, веселим. Мав хист до малювання і написання віршів. Гірке випало дитинство Тарасу, бо він був власністю лихого пана. Він пас ягня і носив воду. Глянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я до хати, не мав мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тут дівчина при дорозі, лоскінь вибирала, та й почула, що він плаче, прийшла, привітала, повтирала його сльози і поцілувала. Тобі ця висита солодка. Своїми руками сорочку вишивала, а квіти у віночку у полі назбирала. Сивоненькі черевички тобі подарую, та й у нових черевичках разом затанцюємо. А де ж, де ти візьмеш гроші на ці черевички? Ні, я знаю, не піду я на ті музики. А я до дня народження Кобзар його відкрила.
і цілий-цілий вечір цей вірш чудово вчила. Стала весна, чорну землю сонно розбудив, поглучала її рясну барвінку укрив. Та на полі жайвану соловейку гає, землю обрану весною вранці зустрічає. Максим, Мусієвський. Садок. Садок вишневий, коло хати хрущі, над вишнями гудуть плугатирі, з плугами йдуть, співають до дичі дівчата, а матері вечері ждуть. В'ятослав, розкаже віршик «Думка». Тече вода. Тече вода, сине моє, та не витика, сока койсько, солю долю, а дойнена, пісок куда всі заводся, краре сине сейте, скіл буде покракати, не буде, а скіл буде покровити. А зараз наші дітки затанцюють хоровод «Тече вода» і «Загаю». Thank you.
Шевченко висміював царя і оспівував волю, закликав народ боротися за неї. І цар покарав його рядовим солдатом. 10 років перебував Тарас Григорович на засланні. І попри суворо діти заборону, він писав вірші, яких виливав сум за своєю рідною Україною. Звані я недуже єдиний, що діти нас на Україні, а я знаю, розкажу, і вляжу шукар, і того, що подаш вогону розкажеш. Шевченкові вірші діти близькі і зрозумілі, простим людям. Часто ставали ми народними піснями. Шевченко і значна їх частина зібрана в книзі «Кобзар». Діти, а знаєте, чому названа книга «Кобзар»? Бо звуки музичного інструмента кобзи були для нього найдорожчими. У книзі «Кобзар», який ось зараз в нас є, зібрані вірші, які поет оспівував і писав в казаметах, мандрах, пустелях. Кожен, хто відкриє книгу «Кобзар», відчує цю книгу, що писала людина, яка страждала. Світає. Світає. Голос. Так, гай. Зустріч. Чай. Така сонка діти. Така сонка діти. Степи. Степи. Між ланами. Між ланами. Молодець. В нашій. В нашій хаті на стіні висить вода пурання. І мені, і тату, і мамі. Скриве і хату, і нас. Не знає наші болі. Я знаю добре. Нас, що мучився неволі. Такий рівнесенький, такий рівнесенький. Дивись. Він мов говорить з нами. Він говорить. Та ти мов живий, ось іде до зрами. Молодець. Понад усе Шевченко любив Україну. Тож і ви любіть свою рідну землю,
Так, як любив її великий поет Тарас Григорович Шевченко. Аня, розкажи віршки. Моя рідна батьківщина має назву Україна. Мене нація своя, українка, бабуся я. Катруся. Я маленька українка, все треба всім знати. Українець мій тато, українка мати, українкою родилась, українка буду, а не рідну Україну вік я не забуду. І мирне-мирне небо. Помер наш Тарас Григорович Шевченко не на Україні, але похований він, як заповідав, у Каневі, на високій горі, яка відтоді зветься Тарасовою горою. Звертаюся до вас, діти, де б ви не були, які би ви б не стали, пам'ятайте, що ви онуки Тараса Григоровича Шевченка. Бережіть українську землю, українське слово, тож ви будьте такі патріоти, як наш Тарас Григорович Шевченко. Thank you.
живи в піснях, живи у заповіті, у слові праведнім, у славі вікові. Нашого видатного поета. І підете до школи і будете ще багато-багато вчити. Будьте такими ж патріотами, як Тарас Григорович Шевченко. Любіть Україну, як сонце. І будьте все-таки посміхнені, як сьогодні то сонце.